Шановні коростенці, щиро вітаю вас святом Покрови Божої Матері, святом захисника України, святом козацтва українського і престольним святом нашого міста. Це свято приходить в гарні осінні дні. Ми, коростенці, його святкуємо всі дні. Але сьогодні хотілося б особливо сказати на адресу наших захисників України, хлопців, які захищають нашу державу на Сході, хлопці, які сьогодні воюють. Вони заслуговують поваги, любові і всього самого кращого. Тому ми бажаємо, щоб вони вернулися здорові, живі до своїх родин. Для коростенців свято Покрови – це особливе свято. Це в кожній родині, ми його святкуємо, ми просимо Божу Матір, щоб вона допомогла нашим родинам, щоб був гарний добробут, щоб була висока духовність, щоб була любов в наших серцях один до одного. Тому, дорогі коростенці, в цей день я вас щиро вітаю з цим великим святом. Хай Покрова Божої Матері своїм амофором накриє наше місто, нашу державу, принесе мир, принесе злагоду, повагу один до одного, добра і здоров'я вам, дорогі коростенці.